Добрий вечір, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити тему таку, як кажуть, елемент точного землеробства. Сьогодні піде розмова про клапан-дозатор. Наче все просто і елементарно, розумієте? Але ця штукенція може вам допомогти гарно зекономити час. Тому що в 2020 році, коли в мене з'явилася сівалка Ведерштат і кінзи перероблені з банками, завантажувати насіння відрами, ви розумієте, це великий треш. І хто це робив, той розуміє мене. Це ви як мінімум 16-рядну сівалку будете годину завантажувати, щоб її повністю завантажити. Це тільки ви завантажите насіння. Тобто кожну банку треба там дві посівних, а то й три посівних, в залежності від маси тисячі, треба завантажити це все відром. Це добре, що у вас там буде соняшник, його там хоч буде більше вистачати. Якщо у вас кукуруза, де ще крупна фракція, там не знаю, у мене був гібрид АДВ, яка маса мішка була майже там під 30 кілограм, люди просто падали з ніг за зміну, розумієте? Так, я не був готовий до того часу, тому що не був готовий. Думали, що хорші будуть прекрасно працювати, ви самі знаєте. Якщо у вас хорш, дійсно там відкрили бігбег, все сипали в бункер, і цим він славиться, ця сівалка, або сівалки такого типу з центральним бункером, вам не треба дуже напрягатися, видумувати, як ви будете завантажувати сівалку, так? Колись давно в українському аграрному холдингу, де я був головним агрономом, ми мали дуже багато людей, які, наприклад, була там команда з 4 чоловік на кожну сівалку або на 2 сівалки, які їздили там по полям і завантажували сівалку дуже швидко, намагалися це робити. Але ви розумієте, коли іде посів, люди просто зморювалися. І так зморювалося, що це просто було жах. От люди дійсно відпрацьовували просто важко, тому що там по 50 кілограм приблизно в банку влазило насіння. В кінзу мається на увазі. До півтони треба було вкинути насіння в сівалку. І люди дуже-дуже зморюються. А ви розумієте, що таке знайти людей різноробочих на цілий день, на постійно, на посівну. І особливо, якщо у вас посівна йде там 2 тижні, треба людей. Люди, ви самі знаєте, і це проблема. За безкоштовно ніхто працювати у вас однозначно не буде. Всі хочуть нормальної оплати. І це людський фактор, він впливає. В минулому році ми вже купили клапан-дозатор, і це змінило час завантаження там сівалки до 20 хвилин з години. Наскільки стало скоріше це все робити, тому що кожну банку засипати – це набагато легше, колеги. Ця історія, той клапан коштував, якщо не помиляюсь, там 2,5-3 тисячі гривень, але ця штукенція і для добрив, і для насіння, вона дуже, дуже корисна. Так що використовуйте її, вона дозволяє вам пришвидшити процес завантаження, розвантажити людей, зменшити кількість працівників при завантаженні, тому що люди, знайти людей на посівну – це є проблема. Вам треба, крім людей на посівну, вам треба обов'язково, треба десь їх, десь повинні люди грітися, тому що все-таки весна або осінь пізня – це все-таки є куча проблем, які йдуть, впливають на організацію праці, а саме пришвидшення процесу завантаження агріатів у полі. Тобто цей клапан-дозатор, наче така проста річ, але вона дозволяє вже вдвічі там скоростити час завантаження сівалки. І це не стає так проблематично, як було раніше. Так що, як один із елементів покращення, зменшення часу, збільшення часу виробітки, а це все впливає на вашу ефективність і на ваш виробіток кожної сівалки. Тобто, як один із елементів, який може допомогти вам в посівній компанії пришвидшити час завантаження. Дійсно, коли у вас є центральний бункер, то, в принципі, ви звільнені від цих речей. Можливо, і ви кажете, що це класно. І так, це великий плюс для тих сівалок, які є центральний бункер. Якщо у вас немає центрального бункера, так само, наприклад, сівалка Ведерштат, сівалка Кінза без центральних баків, це є проблема, треба завантажити. А завантажувати з допомогою клапана набагато скоріше і легше. Тобто, колеги, як варіант використовуйте
Єдине, що вам потрібно, як у моєму випадку, іноді мати два клапани. Тому що якщо у вас добрива з одного мішка не повністю висипали або залишилися, ви закриваєте цей клапан і ставите цей мішок. Треба буде ще один такий самий клапан, наприклад, на іншу сівалку, щоб він у вас було їх декілька. Вони коштують там копійки, можете самі зробити в господарстві, якщо є хто, матеріал і так далі. Але, як на мене, це невеликі інвестиції в покращення, вашого часу виробітки в полі. Тому що є 24 години, як би ми там не крутили, 24 години вони залишаються, 24 години. Час завантаження на сівалку у вас буде виходити не менше години, якщо без цього клапана-дозатора. Це я маю на увазі сівалки, які сівалки 16-рядні або 24-рядні, все-таки великий час. А якщо у вас ще банки з добривами, то треба вам ще один клапан мати, тому що на цих зав'язках добрива попробую ще його заправити. А якщо ви відкрили або розрізали мішок, і у вас, наприклад, та сама масейка, да, вам треба засипати в кожен бункер потрошечку, а у вас мішки без нижніх клапанів, бігбегів, ну, в основному вони так і йдуть на добрива, то дуже важко завантажувати дані сівалки. Мало того, що кожну банку треба завантажити, да ще треба завантажити добрива. Тобто клапан-дозатор дозволяє вам пришвидшити час завантаження, збільшити час роботи в полі, збільшити ваш виробіток за один той самий час і зменшити кількість людей, які будуть це робити. Тому що так там вам вистачить два чоловіка, так не треба їх збільшувати або просто чекати, поки ці два чоловіка засиплять вам спочатку добрива відрами, потім засиплять вам насіння відрами. Тобто це великий час на завантаження. Можливо, це невелика інновація, але, колеги, дійсно це пришвидшує час завантаження і збільшує час роботи в полі, що позитивно вплине на ваш кінцевий результат. Хтось, хто має зараз сівалки з центральним бункером, сміється над тими, у кого немає. Але я вам скажу, колеги, питання в якості посіву. А чи ви в цьому році порахували якість посіву і порівняли з якістю посіву минулого року? Наскільки ви якісніше відсіяли соняшник, кукурудзу? Мені цікаво знати. Напишіть в коментарях, а я відкрию свої дані за 3 роки. Наскільки в нас поліпшилась якість в полі саме по посіву соняшника та кукурудзи. Дякую за увагу, коментуйте, буде цікаво. Наче таке все просте і зрозуміле, і навіть іноді смішне, але це все-таки поліпшує вашу продуктивність праці. Так що гарного вечора, дякую за увагу, поширюйте, лайкайте, рекомендуйте. Коментуйте. Гарного вечора. Все буде Україна. Слава Україні!